Миколаєві відбувся міжнародний турнір зі змішаних єдиноборств «Дорогу нескореним». Захід присвячений усім миколаївцям, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції. Турнір з ММА «Дорогу нескореним» відбувається другий рік поспіль. Його організовують в річницю загибелі Андрія Балагана, який загинув під Мар'їнкою 2014 року. Оскільки Андрій служив в батальйоні «Азов», основними організаторами заходу і ідейними натхненниками проведення турніру стали його побратими. Зараз ми вже вирішили, що доцільніше його переформатувати і зробити пам'яті всіх воїнів АТО, які захищали нашу батьківщину. Першим відкривати змагання випала честь Велі Шахмамедову. Хлопцю лише 15, але він вже виступає у професійній лізі. Це більш волнительно, ніж звичайні змагання. Але ці волнення трохи перебивають те, що вже не перше змагання і до цього готов. У турнірі зі змішаних єдиноборств «Дорогу нескореним» вперше брали участь запрошені гості з Європи, зокрема з Польщі, Румунії, Молдови, а також кращі українські спортсмени, які не з чуток знають про ситуацію на сході нашої держави. Серед цих людей є, звісно, мої знайомі. Вони будуть тримати за мене кулаки. В організації турніру допомогу надала громадська організація «Оберіг», Ліга ММА «Юкрейн» і ММА «Клаб Миколаєва», також меценати. Протягом змагань ви побачите 13 поєдинків, два з яких будуть серед юніорів за аматорськими правилами, та інші 11 будуть за професійними правилами. Нагадаємо, що Андрій Балаган народився в Москві і жив в Росії тривалий час, але через політичні переслідування і проукраїнську позицію був змушений переїхати до України. У червні цього року посмертно його нагородили медаллю «Народний герой України», а в травні у Миколаєві з'явилась вулиця імені Андрія. Наталія Якубсон, Богдан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини.